Це трапилося 2 березня 2022 року. Людмила Потабрик та Ніна Жук працювали в аптеці. До кінця робочого дня залишалося півгодини, коли в середмістя Харкова поцілила ракета. Після вибуху я прийшла до тями на секунду. Не розуміла, як це, що це. Все обличчя немов у воді. Думала, звідки це, а виявилося, що це не вода, а кров була. Друга група інвалідності. Втрата працездатності 70% в мене, бо це голова. Ось і від вибухонебезпечних предметів і так от. 19-річній студентці Діані вибуховий подарунок рашисти доправили просто у квартиру на 9-му поверсі. Кома, реанімація, операції, реабілітація. Ох, півроку. З 6 марта, як мене привезли, реабілітація була, потім операція. В плані пластини, потім ще око повністю удаляли, у мене був осколок у лівому, тому... Наталі Мірошник, 21. Мінно-вибухову травму вона дістала на окупованій території. Нормально, тільки телефон спочатку вкрали, а потім поклали під нож і сказали, що він сам випав. До медичну допомогу Наталці надали ворожі солдати. Мама дівчини каже, кидалися під танки та Урали, щоб зупинити хоч когось та доправити доньку у лікарню. Адже рідне село, Руські Тишки, тоді було під окупацією, і виїзди на Харків росіяни повністю перекрили. Привезли нас у Липецьку лікарню, там їхні зустріли. Почали надавати першу допомогу, щоправда, щось зашивати, крапельницю капати. Говорять, ми повеземо вас у Бєлгород. Нас не було вибору, мені треба було дитину рятувати. Кожна фізіологічна травма – це помножена на 10 психологічна, каже психолог та арт-терапевт Наталя Ушакова. У рамках проєкту соціального захисту вона допомагає цивільним, які пройшли через це, прийняти нову зовнішність, а головне – подолати жах від зіткнення з руським міром. На рівні держави, не на рівні одного міста, а на рівні держави. Це повинна бути структура, повинна бути первинна реабілітація, повинна бути вторинна, повинна бути фізична плюс психологічна, яка продумана до самих маленьких дрібничок, тому що кожна людина – це всесвіт, і лаштувати його досить непросто. А ще майже кожен із тих, хто відчув на собі підступність росіян, потребує тривалого і дорогого лікування. До того ж, поранення часто супроводжується втратою працездатності, говорить Ольга Рідна, голова благодійного фонду, що надає допомогу таким людям. Чомусь у нас досі люди, які отримали поранення, вони не виділені в окрему вразливу категорію. Поки вони не оформили інвалідність, вони, на жаль, не мають підтримки, не мають пенсії, не мають ніяких виплат. І тому вимушені за свій рахунок лікуватися, реабілітуватися. Юрист Дмитро Влащенко додає, мало хто з цих людей знає, що може отримати статус інвалідів війни. І це не лише розширення пільг, а й можливість у майбутньому претендувати на компенсації від держави-терористки. Є такі люди, яким відмовляють. Чому? Тому що, наприклад, якщо особа отримала поранення внаслідок пострілу, внаслідок вибуху, мінопідривної діяльності, їй можливо, що їй дадуть довідку. Але якщо особу привалило, наприклад, плитою від будинку, в який прилетіла ракета, то він не отримав поранення. Він отримав травму. До того ж, за законом, інвалідом війни може бути визнана лише та особа, яка зазнала поранення на території, де велися бойові дії. Але ж російські ракети та дрони летять не тільки у Харків чи Херсон, а й у Дніпро та Львів, і в інші українські міста й села. Саме тому юристи та волонтери готують пропозиції змінити законодавство. На рівні держави ми хочемо ініціювати. Ми будемо звертатися, і ми звертаємося щодо того, щоб була матеріальна підтримка, грошові виплати. Тобто, як от ВПО, як іншим категоріям, щоб ця категорія поранених, яких там десятки тисяч по всій Україні, вони отримували виплати матеріальні, щоб хоч якось покривали їх найнеобхідніші потреби. Домагаємося, щоб нам було за що лікуватися, тому що ліки аптека за спасибі не дасть, їх треба купити. Аптека, в якій зазнали травм Людмила та Ніна, вже відбудована та знову працює. Натомість людський організм відновити так швидко не вдається. Ніна і досі не наважилася хоча б на хвилинку зайти на колишнє місце роботи. Світлана Дашкевич, Наталія Діденко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».